Добрий вечір. Це програма «Під абажуром». Я автор і ведуча Наталя Поляниця. Вітаю телеглядачів і радіослухачів. Опера в обласному центрі. Ні, не гастролі столичного театру, а саме власна постановка. Хмельницька обласна філармонія час від часу дивує своїх глядачів саме оперним мистецтвом. І от крайня постановка, яка була, це Ярослав Мудрий. У цій театральній виставі одну з головних ролей грала наша землячка, яка має дуже соковите сопрано. Вона взагалі проживає у Києві, але родом з Хмельницького. І це оперна співачка Руслана Коваль. Сьогодні саме з нею ми проведемо вечір під абажуром. Руслана Коваль – оперна співачка. Народилась 12 квітня 1990 року у місті Хмельницькому. Випускниця Хмельницького навчально-виховного об'єднання номер 28. Навчалась у дитячій музичній школі номер 3 по класу скрипки та сольного співу. Дипломований магістр Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського вокального факультету. Випускниця та артистка молодіжної оперної програми Большого театру. Брала участь в обмінній програмі «Молодий художник» національної опери «Домінго Кафріц» у Вашингтоні, США. Неодноразово отримувала визнання та нагороди на міжнародних конкурсах вокалістів, серед яких фіналістка і володарка спеціального призу одного з найпрестижніших в світі конкурсів «Опералія Пласідо Домінго» в Астані, Казахстан, та володарка першої премії 5-го міжнародного конкурсу вокалістів імені Соломії Крушельницької у Львові, Україна. В репертуарі співачки партії зі світової та української класики оперного мистецтва. Вокалістка успішно виступає в Україні, Європі та Америці. Добрий вечір, Руслан. Добрий вечір. Ну, рада, що нарешті ми зустрілись під абажур. Взаємно. Я спочатку не про оперу, спочатку, що для вас Хмельницький? Хмельницький – це моє рідне місто, і я полетіла звідси дуже рано. Мені було 17. Угу. Я закінчила школу і музичну школу, ось, і поїхала в Київ. Така була, ну, дуже самостійна. На навчання. Так, на навчання. Я навчалась спочатку 2 роки на підготовчому, а потім 5 років основних. В консерваторії. В консерваторії у професора Марії Юріївни Стефюк. Угу. Але час від часу ви сюди приїздите. Так, звичайно, дуже, ну як вам сказати, там, де ти народився, завжди тебе кличе серце. Навіть для того, щоб набратися сил. Ну, а тепер про оперу. Ярослав Мудрий. Ви грали там Єлизавету, доньку Ярослава, так? Так. Ну, спочатку, хто покликав? По-друге, як приймалося рішення? Тому що це кликали не на світову сцену, та? не на сцену у Києві, та? А у своєму рідному місті Хмельницькому. Ну, звичайно, було багато питань. Ось, але... Якого плану? Питання організаційних, угу. Тому що, ну, я маю такий щільний графік, хоча я вільний художник, і Богдана Лачук, вона є режисер і взагалі організатор цього всього, вона виграла грант, і вона захотіла, тому що мало того, що вона режисер, вона ще й моя подруга. Це президентський грант. Вона, так, так. На постановку саме Ярослава Мудрого. Так, так. І ми разом вчилися в Києві. Тобто вона знала, кого вона запрошує? Звичайно, вона дуже, ну, дуже хотіла. Мало того, що ми дружили, і перша її, наприклад, перша моя була робота акторська на сцені в оперній студії в Києві. Це була з нею так само, це була її студентська робота. Угу. Тобто ми разом якби починали щось таке. Я вже знала, як вона працює. Проходила репетиції, ви приїздили до Хмельницького, так. І ось прем'єра. Що ви відчували вже в той момент, коли вистава закінчилася і були оплески глядачів? Оцей момент, які думки, окрім того, що ой, та багато всього, взагалі, наскільки задоволені результатом? Ну, по-перше, виступаючи на різних сценах світу, завжди от ти повертаєшся додому, і це твоє рідне місто, і ти знаєш, що там багато твоїх знайомих, багато твоїх рідних, які тебе підтримують, і просто цей шквал оплесків, це була, ну як би вам сказати, це найвища була така для мене нагорода, і я дуже була щаслива в той момент. А що... тим, як ви виконали партію Єлизавети?
Ви були задоволені? Так, звичайно. Ну, ми живемо, ми творимо, ми коли всі киплять, коли всі якби заодно, тоді вистава виходить. Ми послухаємо зараз фрагмент. Добре? Руслан, коли ви на сцені виконуєте певну партію, так? Ви співаєте чи ви живете в тому всьому? Ну, співаємо ми в класі, скажімо так. Співаємо технічні якісь такі моменти, тому що голос має бути підготовлений, наприклад. А коли ти вже виходиш на сцену, ти не маєш права думати про вокал, куди ти ноту там поставилась вона чи не поставилась. Ні, ти вже граєш, ти вже в тому образі. Проживаєш. Звичайно, ти так, приймаєш. Так, не просто виконуєш, ні. Ти проживаєш те, що відбувається. Звичайно, коли ти готуєш партію, безумовно, ти маєш враховувати дуже багато таких факторів, підготувати роль. Підготувати взагалі своє бачення, щось вкласти своє, щоб доторкнутися до глядача обов'язково. Тому що якщо глядач нічого не відчуває, те, що ти передаєш своїм голосом, то тоді немає сенсу. Для чого воно взагалі? Звичайно. Сенсу, да? Руслана Коваль, оперна співачка, сьогодні у мене в гостях. Я продовжую з нею розмову. Якщо брати образ Єлизавети, так? Угу. Звичайно, ви ж не просто виконували партію, ви дізнавались більш глибоко, що це була за постать. Так? І от мене цікавить, що між вами є подібного? Так? Між Русланою і Єлизаветою. Що би такого ви не зробили з того, що зробила Єлизавета? Ви знаєте, я можу сказати, що вона і я є дуже багато подібностей. Угу. І, звичайно, і дуже багато відмінностей. Тому що, наприклад, як Єлизавета, вона звичайно, була за батька. Вона дуже любила те, що він був таким мудрим. Він був мудрим, він любив, і вона теж хотіла вчитися, вона теж читала, вона була освічена. Ось, і якби миром. Мирним шляхом. Вона була на стороні батька так само. Я, наприклад, мої відчуття. І коли є якийсь конфлікт, наприклад, в життєвій ситуації, я теж люблю вирішувати мирним шляхом. Але, звичайно, коли не виходить щось, то я можу і так, як сказати. Ну, такий характер в мене трошки від батька і трошки від мами. Але, в принципі, конфлікт треба вирішити. А відносно того, що б не зробила? Щоб я не зробила? Вона все-таки була... Там же ж багато було, дійсно. Звичайно, кохання, дуже багато було. Те, що вона змушена була, дійсно, слухатися батька, те, що вона змушена була вийти заміж... Ну, це вже, звичайно, там дійсно там такий був момент, до речі, в опері. Так. І ми це от, з Богданою дуже багато думали, як це зробити, тому що він, по суті, вона не могла не послухатись батька, так. Тому що вона княжна, і це, якби, як то кажуть, проблема кожної королівської особи. І в тебе є батько, в тебе є статус, і все. Тобто, і коли вже вона розуміла, що все, вона має вийти заміж за,
Заваряга, звичайно, ніякого там кохання не було, тому що він прийшов, мені взяв. Він і підкорив просто, так, силою, по суті. Все, так? І так, і ми так зробили цей момент, дуже цікаво так, що вона побачила ті всі, те все золото, що він привіз. Ну, тобто він намагався, звичайно, її купити. Ну, він багато купити. Биту виграв, звичайно, став дуже багатим. Це, власне, була одна ось, із причин, чому але... Ярослав не видав на сам початку. Так, так, але він їй привіз залізну корону. Залізну корону, тобто. І вона це побачила, Боже, але... Що робити? Вона мусила. Заради держави. Заради держави. Заради держави. І, звичайно, вона ніяк не могла не послухатися свого батька. Послухаємо ще один фрагмент у виконанні Руслани Коваль, Єлизавета в опері Ярослав Мудрий. Давайте ми з вами перейдемо до таких речей, перемог, нагород, тому що, в принципі, співаки, виконавці, вони ну, не можуть існувати тільки виконуючи якісь партії. Та? Вони, їм дуже важливо знати, на якому рівні вони знаходяться, та? Порівнюючи себе з іншими і так далі. Ну, по-перше, я вас вітаю, тому що буквально нещодавно ви стали лауреаткою першої премії на конкурсі Соломії Крушельницької у Львові. Це достатньо престижна премія. Там ви виконували роль Віолетти з Травіати. Так, так, це журі вибирали. Але знаєте що, я читала в Фейсбуці ваш пост після перемоги на цьому конкурсі. І мене дуже зачепили останні ті слова, які у вас там були сказані. Дякую тобі, країно, що ти мене почула. Я хочу, щоб ви більше про це розказали. Чому для вас так важливо було перемогти в Україні? Перемогти, тому що у вас дуже багато різних перемог міжнародних є. Ну, як вам сказати? Є така навіть, не знаю, приказка, не приказка, що поки ти не здобудеш щось десь, щоб тебе там почули, щоб ти, ну, постійно треба щось доводити. Угу. В нашій професії. Ви доводите комусь чи собі? Ну, собі, по-перше, собі. Тому що це, ну, і педагоги, і вчителі казали, ніколи не залишайся, ти завжди маєш, ну, якби, не можна зазнаватися, так, скажімо так. Ось. Постійний зріст, постійне навчання. Звичайно, це тебе стимулює. Хоча конкурси, чесно вам признаюсь, це великий стрес. І я вже думаю, коли це вже закінчиться. Ну, все залежить від вас, мені здається. Якщо ви не хочете, ви можете не брати участь? Ні, справа не в тому, чи я хочу, чи не хочу. Справа в тому, що це в нашій професії, це потрібно. Ти дійсно, ти бачиш інших співаків, бачиш, як співають твої колеги. Ось, і це тебе стимулює. І певне визнання, сходинка за сходинкою. Звичайно, звичайно. І саме цей момент, чому в Україні, тому що можна їздити. Зараз дуже багато відкритих можливостей. Ти можеш їздити, можеш бачити світ і все. Але, звичайно, ти хочеш, щоб твоя країна тобою пишалась. Тому що мені мій голос і все, що я маю, дала моя земля. Я хочу співати тут, хочу теж, щоб наша українська оперна культура так само вдосконалювалась. Ось, тому треба їздити, вчитися і щось брати, звичайно, з різних куточків світу, досвід. Руслан, де і коли відбувся дебютний виступ? Дебютний виступ в плані взагалі на сцені. Взагалі оперна партія.
оперна партія. Так. Ну, скажімо так, повна оперна партія відбулася в Києві, коли я закінчувала, звичайно, коли ти, наприклад, там на третьому курсі, там ти спочатку співаєш невеликі партії. Ось, але повноцінна партія – це була роль Віолетти в Києві, так, на сцені рідної академії. Mm-hmm. Потім я цю партію, звичайно, вже виконувала і за кордоном дуже багато. Зараз також готуюсь співати у Варшаві. Ви вже багато поїздили і світом, і Україною, і Європою, брали участь у різних оперних постановках. Чи знайшли ви якусь ту свою команду, свого режисера, свого диригента? І що важливо для співачки, для виконавиці, саме у тому тандемі з диригентом і з режисером? Ну, взагалі, такий тандем зараз, що ну, немає якби істинного тандему. Звичайно, є люди, колеги, з якими ти працюєш, з якими тобі комфортніше, так. Але, ну, будучи в світі, ти не можеш, на жаль, напевно, зараз, на жаль, не можеш диктувати свої правила. Тому що раніше, мені здається, співаки мали більше права. Більше впливу, більше вправа. Зараз ми, як вам сказати, як на палітрі є кольори, режисер бере нас і малює, як він хоче. Тобто ми одна із частин великого цілого пазла, щоб була вистава в баченні режисера. Тобто зараз режисерський театр. Не знаю, це на жаль чи на щастя. Ну, тут є плюси, і дуже їх багато. Мінуси, напевно, більше для дійсно для акторів, для виконавців. Звичайно. А для, тому що вони для зараз, речі, мені здається, все ж таки це плюс. Вони зараз вибирають під своє бачення, наприклад, співаків, які би могли втілити той чи інний задум. Ну, це нормально. Того вони на цій посаді, того вони і виконують. Але розумієте, я можу з вами поспорити. Ну, тому що так, тому що інколи так, це може бути, і це влучно, а інколи вони щось таке придумують, що, ну, як вам сказати, вже оперу написав геній. Є партитура. Я розумію, про що експерименти і сучасна так звичайно, звана опера. Звичайно, думаєте, так. Інколи це просто навіть недоречно. Інколи вони напишуть мені, ну і не тільки мені, от ми вас запрошуємо, хочемо, щоб ви прийняли участь в нашій постановці. Перше питання, я дійсно не шуткую, я питаю. Якщо буде там мінімум одежі, я не погоджуюся. Ні. Тому що я вважаю це недоречно. Не знаю, якщо це Шамаханська цариця, наприклад, ну ще ладно, там, я не знаю, якийсь такий, але це має бути в міру. Має бути гарно, в міру. Ми можемо, до речі, цю тему продовжити. В якому ракурсі? Ви, як ну, дівчинка, завжди мріяла про якісь там сукні такі. І мені здається, що ця мрія, вона втілилася саме завдяки тому, що ви стали оперною співачкою. Тому що класика переважно, та? Дуже шикарні сукні. Це додає якоїсь впевненості. От. Звичайно, звичайно. Я розумію, про що ви кажете. Кожна дівчинка, вона собі в душі така принцеса і хоче, і це допомагає, до речі, коли ти, ну, дивлячись, звичайно, яку роль ти співаєш, але коли ти, наприклад, співаєш «Царицю ночі», і ось просто можна в порівнянні, коли є корона, коли є просто сукня зі шлейфом, з такими якимись камінчиками. Ну, вона виглядає, звичайно, і це вже тебе зобов'язує по-іншому себе відчувати на сцені. Ось, а недавно я співала, і це просто була така «Цариця ночі», так, мама, яка повчає дитину
на підвищених тонах, і вона просто була в таких ботфортах, в штанях і в такому бархатному піджаку. Я не можу сказати, звичайно, я свою роботу виконала, скажімо так, на всі 100%, але саме відчуття, коли ти співаєш, коли ти Травіату так само співаєш, коли ти маєш ці сукні. Важливий не тільки костюм, а важлива кожна деталь. Вечір під абажуром ми сьогодні проводимо з Русланою Коваль, вона оперна співачка. Руслан, голос – це дар Божий. Так. Як його зберегти? Чого вам можна, чого вам не можна? Можна все. Я вважаю, що можна все, і це тільки питання в твоїй голові. Все. Тут там зерня, морозиво, ну і так далі. Ну, наприклад, у відпустку я люблю морозиво, обожнюю. Звичайно, це нелогічно робити зимою, і коли в тебе відповідальна вистава, наприклад, або концерт, не можна цього робити. Не бажано. Ось зернята, ну, ви знаєте, зернята, в принципі, це не дуже корисно. Якщо хочете, там, я не знаю, горішки. Але все напередодні, в день вистави або концерту, звичайно. Це категорично. Це не бажано, тому що навіть з фізіологічної точки зору це якби на зв'язках осідає. І навіть як люди як говорять, теж починаєш хрипіти. Ось. А голос, звичайно, треба берегти. Ну, музика – це завжди і земля, і космос одночасно, так? Ви зараз співачка, яка вже сформувалася, але тим не менш ви розвиваєтеся, ви знаходите для себе і нові майданчики, і нові партії. Чи знайшли ви вже ту свою формулу успіху? Чи поки що на шляху? Я люблю продумувати все до дрібниць. Я люблю все контролювати. Звичайно, інколи, як то кажуть, це не дуже виходить, тому що є різні обставини життєві, звичайно. Ось, але я хочу, щоб все було чітко. Бачите ви ту найвищу сходинку, на яку би хотіли ступити? Звичайно. Знаєте, я вважаю, що я вже щаслива. І коли, ну як в нас кажуть, так, я не знаю, ніде такого не зустрічала, що там добре, де нас нема. Я вважаю, що це неправда. В 100% там добре, де я є, я собі можу, тому що якби наша планета, наша земля – це наша планета, і ти там так само можеш бути господарем. І куди я не поїду, я там відчуваю себе добре, нема такого. Руслан, я вам дуже дякую за участь у програмі «Під абажуром». Я рада, що ви усміхаєтесь. Я рада, що у вас багато планів. І дійсно хочу, щоб Хмельниччина згодом вам опишалася і казала, ви знаєте, є така оперна співачка Руслана Коваль, вона з Хмельницького. Да. Дякую вам дуже, успіхів. Дуже вам дякую. Побачення. Дякую нашим глядачам. Це була програма «Під абажуром». З вами була автор-ведуча Наталя Паляниця. У мене сьогодні в гостях була оперна співачка Руслана Коваль. Ми бажаємо вам здоров'я, сил, натхнення. І ходіть, дивіться. Хочеш побачити прекрасне – прогуляйся. До побачення.